Топ-5 в'язаних речей для продажу за кордон. Які на зараз Etsy рекомендації, ціна по цим виробам? Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Перевіряємо Etsy рекомендації та дивимося статистику Google Ads по США, чи за допомогою цих фраз шукає ці товари. І перша рекомендація від Etsy на зараз, квітень місяць, це в'язані шапки. В'язані шапки є в діапазоні, в ціновому діапазоні від 20 до 60 доларів. І асортимент в'язаних шапок – частина залишилась зими, а частина вже йде весняні, літні. Ось така цінова політика. Йдемо з вами далі. Слідуюча рекомендація від Etsy – це в'язаний светр. В'язаний светр є для діток, для жінок та для чоловіків. Якщо ми подивимося на цінову політику по в'язаним светерам для жінкам, то в середньому ціна від 90 до 230 доларів. Все залежить від ниток, складнощів, роботи. Ну, ось такий асортимент. Йдемо з вами далі. Що в нас далі ще є? Рекомендації від Etsy – в'язані коври. Цінова політика в'язаних ковдр також дуже цікава. Коли ви подивитесь, то в середньому побачите, що в'язані ковдри йдуть за ціною від 50, в середньому 200 доларів, а далі до 430-450 доларів. На Etsy, хто не працював раніше, є така можливість виставляти найменший розмір. І цей найменший розмір ковдри найдешевший, і він світиться, і показується ліст у видачі. А щоб дізнатися, скільки коштує ковдра, то потрібно до неї зайти всередину, подивитися, скільки ви будете, наприклад, замовляти. Тобто ось чому інколи ковдри світяться дуже начебто такі дешеві, але ми бачимо, що це фізична ковдра, фізична відправка, а це може бути якийсь квадратик або маленький-маленький елемент. А за всю ковдру треба платити набагато більше. Для мене було відкриттям, що на Etsy в рекомендаціях на зараз стоїть в'язана жабка. Ось такі чудові в'язані жабки. Є і фізичний товар, і цифровий товар. Цінова політика в'язаних жабок йде від 30 до 150 доларів. Все ж залежить від розміру, також техніки. І також зустрічаються шапки у вигляді жабок. Ось такий популярний зараз товар на даному етапі в підказках Etsy. Далі ми дивимося з вами в'язані сумки. В'язані сумки, якщо ми поглянемо, дуже багато в'язаних сумок простих, дуже багато в'язаних сумок більш складних за виконанням. Ось ця найдорожча, це 800 доларів по рекламі. Але в середньому, якщо ми подивимося на в'язані сумки, то від 30 до 200 доларів залежить також від ниток, складнощів виконання, розмірів. 30-200 доларів в середньому йде ціна за сумку. І ми подивимося з вами висновки. Давайте висновки подивимось по Google Ads по США. Скільки загалом в середньому в місяць шукають за допомогою цієї фрази люди цей товар? Ось подивіться, в'язаний светр в середньому в місяць шукають від 10 до 100 тисяч разів. В'язана ковдра. Також великий показник від 10 до 100 тисяч. Помножте на 12, дізнаєтесь, скільки за рік. В'язана шапка від 1000 до 10, в'язана жабка від 1000 до 10 в місяць і в'язана сумка від 1000 до 10 тисяч в місяць. А в'язані носки, шкарпетки, вірніше, вибачте, друзі, від 1000 до 10 тисяч. Ось що ми маємо. І дивимося на загалом, на загальні підказки на Etsy. Це в'язані на зараз, на даному етапі, на квітень місяць. З часом це може змінюватись, на літо може змінитись, на осінь можуть ось ці підказки змінитись. Тобто, якщо ви в'яжете, переглядайте ось ці Etsy рекомендації, на що вони спрямовують вашу увагу. І перевіряйте їх в Google Ads по США і по Etsy, можливо, по іншим маркетплейсам, якщо вам це цікаво. Друзі, якщо ви розпочинаєте тільки на Etsy, завітайте до мого Etsy-магазину, погляньте на книгу «95 помилок на Etsy», допомагає зробити самостійно швидко аудит Etsy-магазину. А якщо ви тільки плануєте відкрити Etsy-магазин, коли купуєте цю книгу, напишіть, будь ласка, надам вам у подарунок чек-ліст для відкриття Etsy-магазину. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Слава Україні!